Минулої доби російсько-окупаційні війська обстрілювали наші позиції на всіх напрямках. На Маріупольському з мінометів різних калібрів окупанти вели вогонь по наших позиціях в районі Красногорівки, Лебединського та Широкино. Новотроїцьке та Водяне зазнали обстрілів гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. По Красногорівці та Новотроїцькому вогонь вів снайпер. На Луганському напрямку бойовики з мінометів обстрілювали Кримське та Троїцьке, а з гранатометів різних систем Попасно, Лопаскине, також Станицю Луганську. На Донецькому напрямку з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів обстрілювали Авдіївку. По Луганському, крім великокаліберних кулеметів, вогонь вів і снайпер. Двічі бойовики обстріляли населені пункти стрілецької зброї «Майорськ», а з мінометів, зенітних установок та великокаліберних кулеметів – «Кримське». Загалом відбулось 18 обстрілів.